Під дверима Центру громадськості та національних культур вже декілька днів спостерігаються величезні черги. Люди стоять з 5-ї ранку, аби зареєструватись на отримання потрібної допомоги. Декому вдається швидко впоратись та подати необхідні документи, як, до прикладу, пані Ірині. Вона переселенка з Білої церкви. Ми сьогодні перший раз отримували допомогу. В основному взагалі прийшли за грошовою допомогою, це нас більше цікавить. Ну, все було, записалися. Постояли не так багато в черзі, біля 2 годин, і отримали. Отримаємо допомогу на карточку. Серед очікуючих в черзі є й ті, хто звертаються за допомогою вже не вперше. Пані Аліна приїхала з Києва і розповідає, що до центру приходить вже 5-й раз. Допомога кожного разу різна. Спочатку була їжа, так? Була їжа, там гігієнічні засоби, якийсь одяг, постіль. Останніми часами дуже мало вже допомоги чомусь, можливо, якось менше поставки в них, то не можу сказати. На якийсь час вистачає там. Останнім часом більше дають там дітям маленьким, там, тобто такого плану. Нам вдалося поспілкуватись з директором Центру громадськості та національних культур, куди звертаються вимушені переселенці. Він розповів, яку допомогу тут наразі можна отримати. Зараз при Центрі громадськості відкритий центр надання і отримання гуманітарної допомоги. Надаємо людям гуманітарну допомогу. В даний момент оформляємо документи на отримання грошової допомоги від Організації Об'єднаних Націй. Допомога, грошова допомога оформляється кожен день. Гуманітарна допомога оформляється кожен день. Слідуючого тижня з гуманітарною допомогою ми зупиняємося. Пан Олександр розповів, що з наступного тижня надання гуманітарної допомоги припиняється. Окрім оформлення заявок на отримання грошової допомоги в межах програми від Організації Об'єднаних Націй. Адже продукти харчування закінчились. Слідуючого тижня з гуманітарною допомогою ми зупиняємося. Є проблеми з поставками? Її немає, їх зовсім немає. Немає ніяких поставок. Продукти харчування вже припинилися, поставки. Переселенці ж вірять і сподіваються, що ситуація з гуманітарною допомогою покращиться, її поставки стабілізуються і людей не залишать напризволяще.